Коли людина звільняється з місць позбавлення волі, її фінансовий стан є нестабільним і навіть складним. Працевлаштування та регулярний заробіток, звісно, дозволять почуватися впевненіше. Однак гроші потрібно не лише заробляти, але й грамотно витрачати. Фінансова безграмотність – одна з основних причин того, що навіть люди, які мають постійну роботу, не можуть задовольнити свої життєві потреби. Непродумані витрати призводять до зубожіння та навіть можуть штовхнути на злочин. Навчитися керувати своїми фінансами нескладно. Найголовніше правило – гроші люблять порядок. Правило перше – облік усіх надходжень і витрат. Тоді ви побачите, які видатки можна скоротити, а на що зовсім не треба витрачати кошти. Свої надходження та витрати можна записувати у звичайний зошит.
або ж встановити на телефон мобільний додаток на зразок журналу «Витрат» чи інший. Скільки б ви не заробляли, при неправильному плануванні бюджету грошей все одно не вистачатиме. Найбільшу частину наших потреб складають постійні витрати, тобто гроші на харчування, комунальні платежі, оплату мобільного зв'язку, транспорту. Трохи менша частина – змінні витрати, придбання одягу, взуття, оплата відпочинку та лікування тощо. На вершині піраміди – розкіш, тобто не обов'язкові витрати, на коштовності, придбання автомобіля чи нерухомості. Це поняття для кожної людини своє і залежить від рівня доходів. Потрібно розуміти, які доходи у вас є – основний заробіток, дохід від підробітку, пенсія, соціальні виплати, відсотки за депозитом, дохід від здачі в оренду квартири тощо. Підраховуєш все і розумієш, на яку суму у місяць можна розраховувати. Тепер плануємо свої витрати. Оплата комунальних платежів, придбання продуктів харчування, гігієни, одягу, непередбачувані витрати. Обов'язково створіть резерв коштів. Нехай це буде невелика сума, але заплануйте її. Ці гроші знадобляться у непередбачуваних обставинах, наприклад, при хворобі. Не варто витрачати гроші на дрібниці, без яких можна легко обійтися. За підрахунками експертів, 35-40% місячного бюджету з'їдають саме такі необдумані покупки. Якщо ви хочете придбати дорогу річ, не варто бігти у перший ліпший магазин і купувати відразу. Промоніторте ціни в інтернеті, відвідайте декілька магазинів, порівняйте ціни на інші моделі зі схожими характеристиками. Поцікавтеся ціновою політикою, наприклад, чи можлива купівля в розстрочку. Оберіть, де співвідношення ціна-якість буде найвигіднішим. Наявність заощаджень – це впевненість у майбутньому, готовність до небажаних ситуацій, включаючи втрату роботи або житла. Заощадження допоможуть вам сплатити за освіту, свою чи дітей, купити машину чи квартиру. Матимете гроші на лікування, якщо захворієте. Маючи стартовий капітал, зможете навіть започаткувати власний бізнес. Зберігати заощадження можна по-різному. Складати готівку вдома, у банківських сейфах, на депозиті, з якого отримуватимете додатковий прибуток, на банківському рахунку у вигляді цінних металів. Банківський депозит – реальний спосіб не лише зберегти кошти, але й примножити їх. Депозити бувають до запитання і на конкретний термін. За методом нарахування відсотків – прості і складні. Депозити захищені фондом гарантування вкладів. Тож, якщо банк збанкрутує, то фонд гарантує повернення максимум 200 тисяч гривень в одному банку на одного вкладника. Однак обережно, не всі банки є членами фонду.
Найпоширеніший вид кредиту – споживчий, з класичною системою його погашення. Для розрахунків можна використовувати онлайн-кредитні калькулятори. Їх легко знайти в інтернеті. Де ви самостійно можете розрахувати переплату за кредитом, ввівши необхідну вам суму кредиту та термін, за який плануєте його повернути. Ви хочете взяти кредит на суму 10 тисяч гривень терміном на 3 роки. Сума основного боргу розбивається на рівні частини на весь термін користування кредитом. Відсоткова ставка в середньому від 35 до 40%. Перш ніж брати кредит, поцікавтеся про приховані платежі і проценти. Це можуть бути різні комісії за видачу кредиту, розгляд кредитної заявки, за перерахування коштів, страхування життя чи майна, витрати на оцінку застави тощо. Перш ніж брати кредит, зважте, чи зможете його виплачувати. За протермінування плати за кредитом нараховуються штрафи. Невиплата кредиту може загрожувати судом, арештом майна тощо. Правильно плануйте свій бюджет, і вам завжди вистачатиме коштів для реалізації своїх потреб.